Місто у снігу. Таку нагоду в Україні принесли одразу два циклони. На Тернопільщині оголосили червоний рівень системи оповіщення. Погода у березні продовжує випробовувати на міцність комунальні та обслуговуючі служби Тернополя. Зокрема, «Міськшляхрембуд» та «АВАКСПРОФ». Впродовж останніх днів комунальники і техніка працюють у посиленому режимі. Цієї ночі було 5 піскорозкидачів «Міськшляхрембуду» і 5 щиток, і 6 піскорозкидачів «АВАКСПРОФ» і 7 щиток по тротуарах зачищали. Якщо погода буде надалі погіршуватися, у відділі технічного нагляду ЖКГ обіцяють залучити ще більше спеціальної техніки. Тернополяни по-своєму оцінюють стан очищення доріг та тротуарів. Ну, я вважаю, дороги в ідеальному стані. Трошки чистять, але не так, як треба. Дуже багато ділянок і в Тернополі, і кругом, і з ямами, і не почищено. Якщо чесно, машина приходить, приїжджає кожного ранку, в двір і заїжджає і чистить. А по тротуарах вам нормально? На тротуару снігу ще є, ну, бо сніг падає, тому і звичайно, але чистять, теж двірники чистять. За таких погодних умов особливо уважними та обережними варто бути водієм транспортних засобів. Старайтеся утриматися від далеких поїздок, аби не призвести до створення аварійних ситуацій на дорогах.